Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Всі на карантин. У Дніпрі призупиняють роботи ресторани, кафе, розважальні комплекси та заклади культури. Дистанційне навчання. На період карантину через коронавірус школи, вищі та заклади профтехосвіти перевели в режим онлайн. Прийшла весна, саджаємо. У Дніпрі розпочалася весняна висадка дерев. Посівна кампанія. У зимі культури пережили зиму добре. Фермери готують землю до посіву соняшника та кукурудзи. Про це та інше більш детально. В Україні лабораторно підтверджено 7 випадків коронавірусу. Такі результати дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. Захворілі мешканці Чернівецької та Житомирської областей, а також Києва. Досліджують зразки і контактних осіб. Більшість людей, що хворіють на новий коронавірус, переносять його як звичайний ГРВІ. Власне, ця хвороба і є ГРВІ, але викликана невідомим раніше збудником. Зараз хворі ізольовані, за всіма контактами встановлено медико-санітарне спостереження, хворим надається медична допомога. Також самий перший захворівший, який був госпіталізований в Чернівецькій області, ми маємо вже від нього перший негативний тест. Якщо другий тест також буде негативним через 2 дні після першого, то в нас очікується перший випадок одужання після коронавірусної хвороби. Театру не буде. До обсервації доправили гастрольну трупу Дніпропетровського академічного театру опери та балету. Вона перервала європейські гастролі через ситуацію з коронавірусом та закриттям кордону. У 3 учасників колективу незначне підвищення температури. Їх вже доправили до 21-ї міської лікарні. Ще 45 людей перебувають на обсервації на території області. Вони почуваються добре, повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. У Дніпрі призупиняють роботу ресторани, кафе, розважальні комплекси, фітнес-центри та заклади культури. Таке рішення сьогодні ухвалила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. До 3 квітня не працюватиме і Дніпровський метрополітен. А ось громадський транспорт працюватиме у звичайному режимі. Масові заходи переносяться на невизначений термін. Обмеження не стосуються магазинів, АЗС, лікарень та аптек. Работать будет общественный транспорт, работать будут все поликлиники, работать будут все больницы, работать будут все магазины, которые занимаются реализацией продуктов питания, магазины, которые занимаются реализацией средств личной гигиены, будут работать магазины детского питания, будут работать зоомагазины, то есть весь необходимый спектр, то есть будут работать все автозаправочные станции, станции технического обслуживания, собственники остальных предприятий, их работа на їх власний розсуд. Ми проїхалися містом, яке накрила коронавірусна паніка. Деталі у сюжеті. Через всеукраїнський карантин вже відзавтра залізничне сполучення всередині країни тимчасово припиняється. На вокзалі у Дніпрі – ажіотаж. Багато бажаючих здати раніше придбані квитки. Серед них і громадянин Німеччини Андре. Гостював тут у родичів. Тепер через обмеження руху транспорту виїхати додому не може. Я приїхав до України і не можу з неї виїхати. І мені дуже жалко, що так воно все трапилося. Нічого зараз не працює. Нічого, звичайно, цей жах з цим коронавірусом, це звичайний жах. Європа закрита, в Україні теж все роблять. Довелося відмовитися від заздалегідь запланованої подорожі і пані Ніні. Каже, аби здати квитки, доводиться вистоювати неабияку чергу. Здавала я квиток хвилин 40. Здавала. Я купляла через інтернет-банк і тому швиденько все зроблено. Двері метрополітену також на замку. Призупиняються перевезення пасажирів автомобільним транспортом між містами та областями. Найближчим часом з'являться оголошення на всіх касових пунктах, у всіх населених пунктах, чим займаються на цей час пасажирські перевізники.
І такі заходи вживаються з метою недопущення розповсюдження вірусної інфекції. Аби запобігти розповсюдженню інфекції, більше 10 пасажирів в автобусі не збиратися, рекомендує уряд. Маємо на сьогодні таку важку ситуацію, коли, наприклад, у нас дуже багато мешканців, наприклад, сусіднього Новомосковська або сусіднього Кам'янського, вони працюють в Дніпрі. І якщо ми закриємо це сполучення, воно по факту не міжміське, а приміське, то ми отримаємо недокомплект майже там 15-18 тисяч робочих місць в Дніпрі. Тобто ці люди, вони не зможуть дістатися роботи. На карантині заклади громадського харчування. Працювати може тільки доставка їжі. Щоправда, якщо персонал має відповідний індивідуальний захист. Ми зачинилися з 12 години. Ну, тобто, як тільки поступило від нашого начальства інформація, що закриваємо, починаємо все прибиратись та, коротше, дезінфекцію робити. Ну, от, зараз всім цим займаємося. Поки. Та, здається, не всі заклади громадського харчування знають про карантин. Кажуть, працюють, як і раніше. Вибачте, будь ласка. Тобто, до вас ця інформація не дійшла ще? Можете позвонити моєму руководству, спросити. Тобто, власники вам не казали, що заклади всі зараз зачиняються, ви продовжуєте працювати в штатному режимі? Да. Карантин триватиме до 3 квітня. За порушення карантинних правил передбачені штрафи до 34 тисяч гривень або ж позбавлення волі до 8 років. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Освітні заклади Дніпропетровщини закрили, але наука продовжується. На період карантину через коронавірус школи, виші та заклади профтехосвіти перевели на дистанційне навчання. Загалом на вимушених канікулах понад 330 тисяч школярів та майже 100 тисяч студентів. Однак навчальні плани це не порушить, кажуть в обласному департаменті освіти. Як зараз проходять уроки та лекції, дізнавались наші журналісти. Порожні коридори та аудиторії освітніх установ. Карантин змусив учнів та студентів сидіти вдома. Однак навчання це не скасовує, кажуть у навчальних закладах. Сучасні технології дозволяють завжди бути на зв'язку і вчитися онлайн. У 23-й школі Дніпра були готові до вимушених канікул. Говорять, дистанційне навчання для них не проблема. Є вчителі, які мають власні сайти. Є наша сторінка Фейсбук, є наш сайт, і там у кожного вчителя є свій власний блог, який забезпечує те, що вчитель може викласти будь-які матеріали, дати будь-які ссылки і надати зворотній зв'язок. Вчителька початкової школи Наталія Терещенко каже, дуже сумує за своїми учнями. Вчитися сьогодні і так нелегко, а тут ще й доводиться робити це дистанційно. Проте радіє з того, що її діти і їхні батьки відповідально поставилися до карантину. Активно спілкуються з нею у соцмережах, ставлять запитання та виконують домашні завдання. Вона ж зі свого боку намагається полегшити їм науку. У нас множення – складна тема, батьки хвилюються. Як же ж множення пояснити? Знайшла багато інтернет-ресурсів, мультфільми по множенню сьогодні знайшла, скинула силочку на YouTube. Класна керівниця 11-го А Любов Соколюк викладає українську мову та літературу. Каже, має свій блог на сайті школи, викладає там теоретичний матеріал, список завдань, рекомендує літературу. А ще кожного дня влаштовує онлайн-марафони для своїх учнів. Я їх попереджаю за півгодини до початку марафона. Потім ставлю їм запитання з мови, з літератури, це запитання минулорічні, ЗНО 2018-2019 року, а також сама складаю. І перші діти, хто відповідає, отримують високі бали, а інші просто займаються самоосвітою, повторюють вивчений матеріал. Тому щодня, тричі на день, у нас проходить такий онлайн-марафон, власне, в моєму класі. Найгарячіша пора зараз для 9-х та 11-х класів. Щоб допомогти старшокласникам підготуватися до екзаменів, для них готують спеціальні відеоуроки. До їх створення долучилися кращі педагоги області. Переглянути їх можна буде вже за 2 дні. Відеоуроки транслюватимуть на телеканалі UA Дніпро та сайті Академії неперервної освіти. Ми зробили акцент в першу чергу на уроки для дітей, які випускаються в цьому році з 9 класів та 11 класів, бо 9 класи готуються до державної підсумкової атестації, і 11 класи, зрозуміло, що готуються до зовнішнього незалежного тестування. Ми говоримо про в першу чергу про математики, українську мову, іноземну мову, англійську мову наші фахівці готують, а також історію. Дистанційно навчатимуться і студенти вишів та ПТУ Дніпропетровщини. В департаменті освіти кажуть, поки триватиме карантин, вони мають час написати курсові і дипломні роботи та прослухати деякі онлайн-лекції. Інший навчальний матеріал опановуватимуть вже після виходу з карантину. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Коронавірусний ажіотаж. Фахівці кажуть, вберегтися від інфекції допоможуть захисні маски та дезінфекція рук. А ще варто побільше пити води та уникати натовпу. Крім того, спеціалісти радять укріпляти імунітет, збалансувати харчування, додати в раціон більше вітамінів та не піддаватися паніці. Не братися в общественних містах за поручні, за кнопки і прочее. Самоізоляція, якщо ти почувствовав, що ти заболів. І держати зв'язку с семейным врачом, откорректировать свои препараты. Это очень важно, потому что вирус цепляется, вот доказано уже, именно вот к этим белкам, которые в организме вырабатывают вот эти препараты от гипертонической болезни. Паника, она снижает иммунитет. На данный момент нужно понимать и давать себе отчет о том, что сейчас, на данный момент, нам нужно позаботиться о своем здоровье. И не только физически, но еще и психоэмоционально, потому что психоэмоциональное здоровье влияет физически. У Кривому Розі правоохоронці вилучили наркотики, вартість яких на чорному ринку понад 320 тисяч гривень. Понад 300 фрагментів трубочок, заповнених психотропною речовиною, 170 мілілітрів опію та 18 капсул з метадоном зберігав раніше судимий 32-річний місцевий мешканець. Все вилучене направлено на експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. 2 години рятували з-під завалів. У селі Варварівка Юрівського району обвалився занедбаний будинок. Залізобетонна плита рухнула прямісінько на 13-річного хлопчика. Врятувати підлітка не вдалося, а 28-річному чоловікові притисло ногу. Зараз він у реанімації. Рятувальники піднімали плиту за допомогою телескопічних навантажувачів. Аби витягнути постраждалих з-під завалів, знадобилася і додаткова техніка місцевого фермерського господарства. Дитина внаслідок падіння плити загинула, її тіло було рятувальниками дістано під цих завалів, і чоловік отримав тяжкі травми, у нього травматична ампутація кінцівки і був госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні в місті Павлоград. Новий дорожній сезон стартував. Продовжують будувати трасу національного значення Дніпро-Решетилівка. Загальна протяжність автомагістралі на території Дніпропетровщини – 57 кілометрів. Вже проклали майже 20 кілометрів. Ця дорога дозволить водіям швидко і безпечно діставатися із Дніпра до Києва та назад. Її зводять в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Це головний інфраструктурний дорожній проєкт цього року. Тому зараз ми з обласним Укравтодором садом постійно в контакті, в координації, робимо все і сприяємо тому, щоб дійсно швидко, оперативно велися роботи. Це дорога першої категорії. І маємо в цьому році зробити все, щоб відкрити вже нарешті трасу Дніпро-Київ. Прийшла весна, саджаємо. У Дніпрі розпочалася весняна висадка дерев. З півсотні молодих кленів протягом 2 днів з'являться на центральній алеї проспекту Миру. Загалом цьогоріч в місті висадять понад 3 тисячі платанів, кленів та лип. На проспекті Миру 61А висадка молодих дерев. Вони ростимуть на місці кленів, кору яких пошкодили собаки. Собаки бігають, ями повиривали. От, вигул тут зробили. Разве можна на такій красоті вигул? Новим деревам радіє пані Ольга, яка живе поруч. Каже, ця алея – єдине місце, де можна прогулятися з дітьми. Все літо діти сидять, взрослі діти сидять на алейках. Звісно, іщуть, де б можна було б посидіти в тіні. Звісно, дерев'я потрібні. Звісно, хотілося б, щоб їх було більше, щоб вони виросли, великі, красиві, і створювали тінь. До висадки кленів долучився і юний помічник. Перед посадкою дерева підрізають, потім викопують лунку, у яку занурюють коріння. Останній етап – присипають землею та поливають. Дерево висаджується в камах, це захист корня, це как бы для улучшення приживаємості. Ком обмотан мішковиною і скріплен сіткою. Все це перегнівається часом. Получається краща приживаємость корневої системи. Комунальники кажуть, після висадки дерева 2-3 рази на місяць перевіряють, чи прижилися. Ця висадка планова. Ми запланували з того року на цей рік
посадку здесь 57 деревьев, а по городу вообще 3234 дерева. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Демонтаж дамби. На Дніпропетровщині жителі сусідніх селищ майже 5 років конфліктують через перекриту притоку річки Оріль. Її незаконно заблокували блоками. Страждають мешканці Царичанського району, адже до них не доходить вода. Чи розв'язався конфлікт між сусідами – дивіться у сюжеті. Біля дамби на одному з притоків Урілі зібралися активісти кількох сіл. Мешканці Михайлівки та Заурілля хочуть демонтувати блоки, які, на їхню думку, закривають їм водопостачання. Жителі села Гупалівки проти. Сусіди конфліктують вже понад 5 років. На те, що ви перегородили. Ця вода набирається аж до больниці. Ви загородили. Загату зробили жителі Гупалівки. Кажуть, просто хотіли зберегти воду, яка набралась з весни. І нестача води у сусідів не їх проблема. Скоріш за все, проблема у головному каналі. Взагалі-то ми вважаємо, що вони невірні, і воно не дасть того бажаного результату, якого від нього очікують. Воно не вирішить ці проблеми. Тому треба його шукати десь на тій стороні каналу, де йде основне русло Орілі, і відтіля шукати причини, чому немає води. У мешканців Михайлівки та Заурілля своя правда. Говорять, страждають через цю греблю. Адже саме з річки Заплавка до них постачалась вода від Орілі. Оця пропуск в каналі К7 з порубіжного у Заплавку загачений двома блоками і десь 18 кубів щебня. Ми вимагаємо прибрати, це незаконне абсолютно, а місцеві жителі просто деякі введені в оману, що ми в них забираємо воду. Експерти кажуть, річка Уріль з притоками – це цілісна екосистема. Несанкціоновані греблі порушують її баланс, змінюють природний плин та завдають непоправної шкоди водоймі. А це вже тягне за собою відповідальність за порушення водного кодексу. Коли відбувається дамбування, то розбалансування екосистеми і деякі види, вони зникають. Це приводить дамбування до маловоддя, до зникнення деяких видів риб, рослин і, звичайно, деорганізацію екосистеми. Ці дії підпадають під кримінальну відповідальність і загрожують громадянам штрафами і арештами. У ситуації з греблею на річці Заплавка біля Гупалівки переміг здоровий глузд. Сторони знайшли компроміс. Люди спільно демонтували несанкціоновану загату і відновили природний водотік. Вони зрозуміли нас, царичанців, що у нас є певна проблема. Дали можливість сьогодні розчистити річку. Ви бачите, пішла водичка. До нас це все зайшло. Ми перегачену несанкціоновану греблю, ми її розчистили. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Озимі культури пережили зиму добре. Фермери готують землю до посіву соняшника та кукурудзи. Щоправда, яким буде врожай цього року, фахівці прогнозувати не беруться. Все, кажуть, буде залежати від погоди. В якому стані зараз посіви, як позначилася на них аномальна тепла зима та чи вплине це на ціни на сільськогосподарську продукцію, з'ясовували наші кореспонденти. Зелене поле з озимою пшеницею тішить око фермерів. Микола Миколайович, агроном з 30-літнім досвідом, ступає полем обережно, щоб не зіпсувати жодної травинки. Зелений насичений колір паростків та густі сходи, каже, свідчать, озима пшениця пережила холодну пору року добре. Так само інші озимі культури – ріпак, ячмінь. Пшениця отлично розкустилася. Зараз вона знаходиться в отличному стані, тобто чувствується добре. Це видно по цвіту, цвіт вона набрала вже темно-зелений. На іншому полі вже повним ходом підготовка до посіву ярових культур. Саме час для боронування ґрунту, розповідає Микола Миколайович. Цього року готувати землю до посіву ярових, каже, почали майже на місяць раніше, тому сприяла погода. Утім, сіяти почнуть, коли прогріється земля. Ярові культури – я скажу так, по нинішньому году, це більший ризик, дуже малий запас зимньої влаги в почві. Разом з озимими культурами цьогоріч непогано пережили холоди, шкідники та бур'яни. Тому боротьба з ними ще попереду, аби отримати врожай не гірше за торішній. Найбільший врожай, допустимо,
І в прошлом году урожай кукурузи, звісно, був самий, якби доходило до 180 центнерів і більше із гектара. В Інституті зернових культур розповідають, торік в Україні дійсно зібрали рекордний врожай. Тільки зернових – 75 мільйонів тонн. 20% із зібраного залишилося в країні, інше пішло на експорт. В регіоні врожай був непоганим, але не рекордним. Попри такі добрі показники, фермерам, щоправда, збагатитися не вдалося, бо вартість продукції впала. Вартість вже впала, і це світова тенденція, не то, що саме на наша зернову продукцію. І це торкається не тільки зернової продукції, і олійні культури теж ціна дуже сильно впала. Тобто, якщо я не помиляюсь, там 8% втратила кукурудза, 5% олія. В області зазвичай найбільші площі засівають пшеницею, кукурудзою та соняшником. Боротьба за добрий врожай у фермерів ще попереду. Примхлива весна та літня посуха ще можуть внести коригування. Можна очікувати все завгодно. На сьогоднішній день те, що торкається Дніпропетровщини, у нас нема такої небезпеки втрати урожаю. Утім, фахівці кажуть, для фермерів важливо не тільки зібрати добрий врожай, а й вигідно його продати. Експортує зернову продукцію Україна до країн Європи, Китаю та Єгипту. І як торгуватимуть з ними цього року, прогнозувати ніхто не береться. У Миколи Лукіцького наразі ж головне завдання – зробити все, аби врожай не підвів. До його збору, можливо, і коронавірусна паніка відступить, і ситуація на ринку зміниться. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Шість років тому відбувся незаконний референдум в Криму, після якого оголосили, що Крим входить до складу Росії. Ми запитали дніпрян, чи сумують вони за півостровом, коли в останній раз там були, та чи вірять в його повернення. Сумую і вірю в його повернення. Ну да, за самою територією скучаю за тим, що можна було просто туди з'їздити без простою на границі багато часів, щоб швидко можна це все було зробити і з'їздити туди на вихідних. От за цим скучаю, за горами скучаю. Тепер реже, там раз в два роки виходить. Ну а раніше, да, кожен рік практично. І к родственникам, і по туризму, там в гори походити, види красиві посмотреть. Скучаю і не вірю, що він вернеться. Я вже не пам'ятаю, коли там був. Ну, хотілося, щоб вся Україна була в місті і у нас був мир. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.